Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Сьогодні хочу поговорити про неймовірних, незламних українців, які, не дивлячись ні на що, в тепло, в холод, в дощ, виходять до місцевих та обласних рад з вимогою грошей на Збройні Сили України. Вперто виходять. Влада вже 2 місяці не чує. Влада відбріхується, втікає. Мерів під час мітингів чомусь нема на роботі. До людей майже ніхто не виходить. Чиновники хамлять, показують факи. Просто знущаються зі своїх виборців. Але люди виходять. Люди великі молодці. Я на вихідних дивився в соціальних мережах відео, читав новини, майже всі міста. Десь більше виходить, десь менше. Але я думаю, що якщо таке продовжиться, ближче до зими на площах міст, кожного міста буде десятки тисяч українців. І місцевій владі не викрутитись. Або вони працюють заради України на Україну, або набивають кармани і закінчують свій політичний шлях у в'язниці. Була б в мене можливість, та я б залізний лад би навів би. Там би ніхто би нічого не зміг вкрасти. Просто до кожного приставити співробітників правоохоронної системи. І щоб вони не пішли на змову з місцевою владою, постійно їх ротувати і змінювати. Прямо все під запис. Кожен тендер під пильний контроль Держаудитслужби. За марнотратство через суд відстороняти мерів. За кожну вкрадену гривню в тюрму. Як в Чернігові виконуючий обов'язки Ломако виходить, розказує, в мене обшуки. Шманають в 7 ранку, аж прийшли, діти ще до школи не пішли. Гадьони ж такі. Я великий патріот там, 1000 прапорів за спиною. 30 мільйонів гривень вкрали на одному трансформаторі. Не встигли Атрошенко відсторонити мера, призначили виконуючого обов'язки, не встиг сісти в крісло, вже вкрав на трансформаторі. В 2,5 рази вартість завищили. І не приходьте до мене в 7 ранку з обшуками. Був би я президент, він би вже би сидів би. А чому так відбувається? Сьогодні поговоримо. Але спочатку хочеться показати людей незламних, українців. Не мовчіть! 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 Не мовчіть. Наші чоловіки воюють, немає чим битися, немає чим захищатися. Все купляють за свій счет. Все, що получають, все тратять на свій счет. Бронежилети дають такі, що осколок пробиває. Ну, невозможно. А вони дороги ремонтують. Будемо стояти. Нам дороги зараз не треба, мені навіть чоловік живий. Тут зібралися люди, які вимагають, щоб з державних бюджетів і з міських бюджетів виділялися кошти на підтримку наших військових. Оскільки зараз тільки волонтери тримають цей фронт, забезпечують військових усім необхідним. Йде війна, люди гинуть, і потрібно вкладати максимум для того, щоб вона скоріш закінчилась. І наші хлопці, брати, батьки повернулися додому. Я завжди хотіла, щоб нарешті на Шахтарській були нормальні дороги, коли я виходжу з посілка. Але робити це саме, коли повномасштабне вторгнення,
поставить нову бордюру. Це дуже неправильно, коли під час війни, коли вмирають наші хлопці, цвіт нації. Гроші розподіляються в бюджету дуже неправильно. На якісь дороги, на якісь асфальти і барабани, вибачте. Гроші витрачаються не в правильне русло. За це, ну, я вчора, вибачте, був на похованні. Гроші витрачаються зовсім не туди, куди варто. Незрозумілі мафи, незрозумілі алкомаркети. В той же час там гинуть хлопці. Зараз кожна копійка повинна йти на підтримку військово, саме нашим ЗСУ, нашим хлопчикам та дівчаткам. Вони кажуть, мітинги не потрібні. Звичайно, владі мітинги не потрібні, бо вони заважають і вони незручні. Кому заважає, звикайте жити незручно, тому що мітинги будуть, боротьба буде, контроль буде. Наша задача – допомогти військовим. Звертайтеся до своїх близьких, родичів, сусідів, щоб сюди приходили не сотні, а тисячі людей. Виходь, Гарцинський, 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 виходь. Гарцинський, виходь, Гарцинський, виходь. А тепер стосовно чинуш. Знаєте, чому вони не реагують? Бо це їх гроші. І вони ними розпоряджаються, як вони хочуть. Але ви не з тими людьми зв'язалися, що вас підбурюють. Будь ласка, не говоріть тільки неправду, а говоріть правду. Вдома будете рішати, тут ні. Є громада, є депутати, будь ласка, схаменіться. Одноосібно вирішувати не буде кошти. Ваш лист. А наша інша. Де ви побіг? Послухав того мера Бродів, ну, звісно, мер як бомж по декларації, ну, родина мера забезпечена, запакована дуже добре. Звідки кошти? Правоохоронна система мала б перевірити.
Але палець о палець не вдарили. Чули, та? Як він схоче, так він коштами розпорядиться. Гадьониш, гнида! Це не твої кошти! Це кошти громади! Це кошти людей, які наповнюють цей бюджет! А ти випадково потрапив, сфальсифікувавши вибори, як і більша частина мерів. Повкидували бюлетні, людей надурили. І всі сказали, вибори законні. Вибори пройшли добре, без порушень. Ми прекрасно знаємо, цілі пачки вкидали. Місцеві князькі домовились з криміналітетом, з поліцією, суддями, прокурорами, щоб очі закрили на фальсифікацію. І закрили. Такого мера гнати треба. Я взагалі дивуюсь, як за нього хоч хтось проголосував, хоч один бюлетень вкинув з його фамілією. Хамло! От таких не має бути на посадах. Іди в приватний бізнес. Там вкрадеш, на наступний день сядеш. Ніхто не дасть так розпоряджатись коштами компанії приватної. Як цей гадьониш. А коли до нього звертаються з проханням вирішити житловий конфлікт, ні, я не можу. Вкрасти може, допомогти громаді не може. Не громаді вирішувати, куди тратити нам кошти. Сухарі суші. Надіюсь, будуть парламентські вибори, можливо, щось нам вдасться розворушити цю клоаку. Просто гадьонищі. А син мера Бродів, подивіться, йому підозру оголосили в справі про напад на журналіста Броди Онлайн. Ви думаєте, синок мера сидить? Ні, не сидить, на волі, справа закрита. І вони нічого не чують. Вони грабують, як в останній раз. Хоча для них це дійсно останній раз. Я думаю, що... Та я не думаю, я впевнений, що за них більше ніколи ніхто не проголосує. Це політичні пенсіонери. А якщо в мене з'явиться можливість, це люди, які відсидять кожен по 10 років за ґратами. Ви бачите, що відбувається з тендерами? Виходять люди, не виходять. Як грабують? Зараз покажу. На Прозоро. Послуги із забезпечення персоналом, у тому числі тимчасовим. Послуги з пошуку та відбору претендентів на посади незалежних членів наглядової ради ПАТ «Укрнафта». 4 мільйони гривень. Я готовий йти. Я готовий бути в наглядовій раді. І готовий зробити так, що жодна гривня з компанії «Укрнафта» не пропаде. І на любий корупційний тендер буду накладати вето і писати в правоохоронні органи. Але ж вони бояться Казарова. 80 мільйонів на реставрацію покрівлі конструктивних систем та позолоти куполів Софіївського собору. Куполи в жахливому стані. Але стільки не ремонтували, вони можуть почекати. Якщо не можуть, можна оббити це металоконструкціями. Буде набагато дешевше. Порахуйте, скільки мавіків. 80 мільйонів гривень. Серверне обладнання для обробки інформації. ПРАТ «Укргідроенерго». 120 мільйонів гривень. Важко розібрати, що в цьому серверному обладнанні, але по цьому тендеру одна з фірм запропонувала послуги в 3 рази дешевше. Там в районі 40 мільйонів гривень. І пропозицію відхилили і закупили в своїх за 120. Це не корупція, це корупція. Правоохоронні органи відсутні. З бюджету Одеси виділили 70 тисяч гривень. Вроді би маленька сума, але такі тисячі тендерів, помножте 70 тисяч гривень на тисячу. Це вже 70 мільйонів. На створення відеоролика про роботу молодіжної ради при міському голові. Інформаційна підтримка діяльності
консультативно-дорадчого органу. На всьому крадуть. 38 мільйонів гривень. Київський спортивний ліцей-інтернат. Капітальний ремонт харчоблоку. 38 мільйонів гривень. Куди включені ті пательні, овочерізки, пам'ятаєте, дорогі, дорогущі. Ми збили цей тендер. Запихнули це дорогуще кухонне обладнання вже в капітальний ремонт харчоблоку. Центр первинної допомоги, фактично біля фронту, замовив машину за 2 мільйони гривень бізнес-клас для медиків. Бізнес-клас. Хто буде дупу в ньому катати? Чия коханка? Таких тендерів сотні. Будівництво будівель. Нове будівництво спортивного майданчика. Кам'янець-Подільський ліцей. 4,4 мільйони гривень. Вже треба. Вже під час контрнаступу. Замість того, щоб гроші надати військовим на ремонт. 8 мільйонів гривень. Комплекс робіт щодо складання картографічної основи у масштабі 1 до 2 тисяч. Місто Дергачі. І тут порушення порядку визначення предмета закупівлі. Проводити такі роботи за державні кошти під час війни – це вияв неповаги до воїнів. Молодці, гарно написали, так? Якщо вважаєте за необхідність проводити зараз ці роботи, то збирайте донати. Не військові мають просити гроші, щоб захищати країну. Гроші на ЗСУ. Ну, правильно ж написали небайдужі українці. Важка ситуація. Важка ситуація з тими чинушами. Ну, нема на них сильної руки. А хлопці наші, герої, ну не хочеться, щоб це було в чорних фарбах. Героїчно продовжують виконувати завдання, поставлені Україною, державою, понищенню московитів і от будні дні народження бійця в окопі. Приєднуюсь до поздоровлень. Дякую за те, що захищаєте нашу землю, щоб у вас все було добре, щоб ви були живі, здорові, щоб наколошматили якомога більше московитів. А ми вже з вами подбаємо про те, щоб хлопці повернулись до мирного життя. Бо військові мене попросили опублікувати маленький ролик, що вони відчувають, коли повертаються з передової. Мене дивиться багато військових. Ті, хто на фронті, ті, хто повернулись з фронту. І я думаю, їм знайоме те відчуття, що на відеозаписі. І багато людей кажуть, от ми прийшли і штурмить перші 2-3 місяці, і потім відходиш. Відходиш потрохи і пристосовуєшся до мирного життя. І людям треба обов'язково допомагати входити в мирне життя. А чинуші? Ну, будемо чекати наступних виборів, бо ця влада не хоче розбиратись ані з крадівництвом, ані з марнотратством, ані з призначенням корупціонерів на посади. Нема сильної руки. А сильна рука має бути обов'язково в гібридній демократії. Коли країна вийшла з авторитарного режиму
і починає свій шлях до демократії. Щоб не було кроків назад, як Лі Кван Ю, потрібна людина, яка забезпечить той перехід. Але все одно, як би то не було, час корупціонерів проб'є. І все, що вони вкрали, більше, ніж за 30 років, воно їм аукнеться. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.